Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Аби вийшла класна постановка будь-якого дійства, потрібно добряче над нею попрацювати. Чим відрізняється театральна хореографія від інших, запитуємо у гості, яка є сьогодні першою. Це Валерія Хижняк, засновниця фізичного театру та режисерка з пластики театру драми та комедії. Валерія, раді вас бачити. Добрий день. Добрий день. З приводу того, як зараз живуть українці, це війна, це постійні переживання, хвилювання і багато втрат, але ж театр працює і театральні постановки відбуваються постійно. Отож, які постановки вам доводилося ставити у війну вже зараз, і це вже півтора року, можливо, і над чим особливим ви працювали, аби ці постановки були саме тими, вдалими? Ну, перша постановка, яку ми поставили після повномасштабного вторгнення, вона відбулася в Польщі, в Варшаві, так як я була вимушена поїхати і зібрала там свій фізичний театр. Ті люди, які також були в Європі, ми поставили там першу постановку, яка теж була з темою війни. Вона була, вистава була благодійна. І потім, коли ми вже повернулися, фізичний театр знов глибше компанія моя почала працювати. І перші три вистави, вони були на тематику війни. Перша була «Я так хочу» назва. Також була благодійна вистава, на якій ми збирали кошти, донати на ЗСУ. І друга вистава називалася «Спазм». Ми відвідали і Дніпро, і Київ з цієї вистави. Якщо говорити про театр, то там свої постановки, там відбулося дві прем'єри, над якими я працювала. Це «Касандра» та «Академія сміху». Ну, це «Касандра» десь більш-менш була пов'язана з війною, а якщо про «Академію сміху», то це вже комедія. Театрально. Так, але все одно ці вистави у війну також ставилися, і ви над ними працювали. Так. Чим відрізняються хореографічні постановки про війну від тих, які ви ставили раніше? Ну, я думаю, що вони відрізняються станом. Станом як і режисера, як і хореографа, так і танцівників, акторів, які працюють над цією виставою, тому що тема піднята досить актуальна і досить сильна, складна, тому що в нас вона в кожного болить в серці десь. І вона відрізняється тим, що її грати її більш відповідально, аніж те, що ми грали до. А так, в принципі, ми як глибше ставимось до своїх вистав, так, в принципі, завжди робимо. Нічим прям сильно вона не відрізняється. А в Польщі ось той фізичний театр, який вам вдалося зібрати, чому ви саме так його назвали? І що таке фізичний театр? Ну, ми вже працюємо з 2018 року, ми називаємося «Глибше компані». Чому ми саме фізичний театр? Тому що ми робимо вистави, перформанси, які самі робляться рухом, аніж словами. Тобто ми не можемо себе назвати просто театром, тому що ми більш моєї команди – це танцівники, якась частина – це актори, але все ж таки ми постійно рухаємось, в нас є танцювальні постановки, в нас є хореографічні постановки. Ну, тобто ми працюємо через рух своїм тілом. А поляки, як вони взагалі відреагували на те, що ви привезли, те, що ви поставили там, в Польщі? І чи набрали ви танцівників з поляків? Чи це були українці наші? Ні, це були українці. Вони якось мене звали. Я просто кинула в соцмережі, що мені потрібні українці. Ми зробили дійсно велику справу, тому що ми зібралися за тиждень. Приїхали люди з Германії, з різних куточків. Ми дуже швидко знайшли приміщення, де ми могли це показати. Тобто саме закордонних учасників не було, були просто як глядачі закордонні, а танцівники були українці. Все ж поляки розуміють українців. От як вони відреагували на ті постановки, які ви там їм показували?
Причудово. Я думаю, що в них це більш активніше вже давно якось, тому що ну, це більш все-таки Європа, вона більш там до Германії, тому що в Германії це взагалі такий центр перформансів і того, чого ми показуємо. Тож для них це не було чимось прям специфічним, але я думаю, що вони теж були здивовані якось. Так. Здивовані, що українці саме так показали. Ну так. Угу. Яка була така родзинка того, що ви в перформансах показували? Це ж про війну було, так? Саме в Польщі? Так. Ну, в Польщі був перформанс більш глобальної теми, тобто не про війну, тому що він був готовий, ми його повинні були показувати перед війною. І так як ну, ми не змогли це зробити, ми перевезли його в Варшаву. Але він був такий з глобальною тематикою, він не був акцентований на війну, тому що ми просто не встигли би зробити цю тему, тобто ми в травні презентували. Ось і тому ну прям саме якісь паралелі з війною там не було піднято. Все ж хореографія підхоплює основну режисерську лінію. І якщо ви ставите композиції театральні, то вам потрібно, щоб ваша думка збігалася з думкою режисера. Все ж конфлікти можуть бути. Як ви знаходите порозуміння? Ну, якщо ми кажемо про мій театр фізичний, то я там і режисер, і хореограф, так. Ви там керуєте. І там є суперечки між мною, режисеркою, і мною, хореографом, звісно. Ну, і також в мене є помічники, хореографи, які також ставляться. Я б не сказала, що є прям якісь проблеми, є виклики, які ми намагаємось, знаєте так, відзнайти відповідь на ці виклики, як нам зробити тут краще, або як нам цю тему показати по-іншому. Ну, тобто, я б не сказала, що це проблема, це просто така, як виклик до творчої людини, щоб вона пошукала якийсь певний шлях. Тобто ви реагуєте на це професійно, дивитесь, що не так вам сказали, і намагаєтесь зробити так, як вони хочуть, чи так, як ви, але зі свого боку? Ні, я ніколи не роблю, як хоче хтось. Можливо, я не знаю, це неправильно, але ну, дійсно завжди прислухаюся до свого стану, до того, як я це бачу, тому що так, якщо це моя ідея, мій якийсь меседж, то я б хотіла все ж таки відчувати себе. Я прислуховуюсь до всієї команди, ми спілкуємось, у нас немає такого, що я сказала, вони роблять. Якісь певні суперечки можуть просто бути з приводу технічної якоїсь роботи, там, де хтось не так щось зробив, але це такі всі дуже детальки. Ви лише ставите номери, чи також берете участь у них як хореографка? Раніше я брала участь, зараз я не хочу цього робити, тому чому? Що мені приємніше дивитися на те, що я зробила, ніж танцювати це, тому що я як режисер зрозуміла, що я не можу і навіть не хочу бути і там, тобто мені важливо дивитися на те, що я поставила, і саме через людей, через танцівників, через акторів показувати то, як я це відчуваю. Ми зараз бачимо деякі світлини з ваших постановок. Трошки про них розкажіть. Це не постановка, це саме фотосесія в нас була, а якщо було до, то оце в нас була постановка десь в 2019 році або 20-му, «Катарсіс» вона називалася. Вона проходила в молодіжному театрі. Це «Talkstation», ми полюбляємо розмовляти після наших вистав з глядачами, а глядачі це люблять більше. Це вистава була про катарсіс, саме як він є, як люди його знаходять, що саме про те глибоке відчуття, коли люди знайомляться з мистецтвом. Тобто, що їх спонукає відчувати його на якихось інших спектрах емоцій. Ось так от. А це був в Києві. До речі, спазм наш. Цю виставу ми показали. Ви тут підсилюєте ефекти. Чим ви користуєтесь? Якими засобами? Що підсилює ефект сприйняття? Що може додати трагізму, драми? Що може додати відчуття розпачу? Ну, напевне, на
різних виставах є свої методи, тобто це вже залежить від того, з чим ми працюємо. Ну, ми дуже рідко беремо якийсь прям реквізит декорації, але він є. В катарсисі там була велика така картина, в спазмі був мел, який ми просто потім знайшли і захотіли. Тобто це якісь підручні предмети, які можуть допомогти нам передати цей емоційний стан людини, яка працює. Ну, завжди це по-різному. Є така методика, як інтерактив. Ми часто її користуємось. Ми любимо, щоб глядач наш був не тільки глядач, тобто наш глядач – це теж учасник перформансу. І він з нами контактує. Ну, зараз це, до речі, дуже популярно. І багато театрів використовують саме такий інтерактив, аби поближче познайомитися з глядачами, і щоб глядач по максимуму відчув все, що відбувається в театрі. І як ви це робите? Як ви задіюєте глядачів? Чи вони в шоці, мабуть, від того, що ви їм пропонуєте? Ну, наші глядачі, за що я їм щиро вдячна, вони вже звикли дуже до цього і розуміють, якщо вони йдуть до глибше, то вони можуть робити там що завгодно. Але, ну, по-перше, ми дуже рідко садимо людей саме за крісло, вони нас стоять або вони ходять по платформі, де ми виступаємо, або вони прямо в центрі подій. Якщо ми з ними контактуємо, то це, коли відбувається перформанс, це вже імпровізійно, тому що це перформанс, я сама навіть інколи не знаю, що будуть робити мої актори в моменті перформансу. Тобто там дуже багато імпровізації, і як саме вони контактують, тобто це вже в моменті відбувається. Прощайтесь, будь ласка, нашим прешем, Валерія. Дякую. Якими стилями володіють хореографи, аби вони могли брати участь у таких перформансах? Вони ж повинні бути, мабуть, всебічно розвиненими в хореографічному плані. Ну, знаєте, мені здається, кожна людина може приймати участь точно в перформансі, як в танцювальному, я не знаю, тому що на танцювальний треба певні технічні задатки, але в перформансі, якщо у людини є внутрішній стан, яким він хоче поділитися, якщо він хоче зробити якийсь маніфест, то, в принципі, якимось там надзадатками не треба володіти, але моєї компанії бажано, щоб усі, звісно, танцювали, тому що в нас часто танцювальні перформанси, ми задіємо рух, тому просто бажано хоча б мінімальна фізична підготовка. Так, безперечно, звичайно, що актори повинні володіти, мабуть, і пластичним виконанням різних завдань, які ви їм будете ставити, адже є такі ролі, де актор повинен все це показати, аби максимально наблизити людину до тих почуттів, які він переживає. І це можна зробити, мабуть, лише рухами. Так. Як ви їм даєте оцю хореографію, оцю пластику? Чи всі вони здатні виконати ваші потреби, те, що ви від них хочете? Ну, це теж пошук. Це теж пошук. Ми робимо це завдяки якимось практикам, практикам вільного руху, де ми шукаємо, імпровізуємо. Якщо це про працю прямо саме з акторами театру нашого академічного, то ми там, в нас проходять тренінги, які я веду, ми шукаємо, як володіти своїм тілом, звідки йде емоція. Тобто неможливо просто поставити актора і сказати «танцюй». Так не відбувається. Ми це шукаємо завдяки якимось практикам, або якщо в нас є вже вистава, якийсь сценарій певний, то ми шукаємо, ага, ось така в нас емоція, де вона в тебе живе, де в тебе живе емоція, наприклад, гніву. І людина показує, я її відчуваю тут. Ну, я кажу, давай порухаємо головою, значить. Якщо ти її відчуваєш тут, то давай працювати головою. Як ми можемо працювати ногами, якщо там в тебе гніву нема? Він тут. Тому це дуже корисні практики. До речі, вони підходять, мабуть, для повсякденного життя усім людям. Так. І можна щось зараз з такої практики щось і показати. Валерія, може ви навчите наших глядачів, які можуть також використовувати? Ну, ви можете зараз закрити очі і відчути, згадати, де ви останній раз і коли ви відчували, наприклад, закоханість. Таке приємне відчуття.
згадати цей момент в вашому житті і просто ручкою показати, де ви відчуваєте цю закоханість, де ви її відчували. Тобто ви пригадаєте, що у вас перше піде, яка частина тіла, вона одразу почне рухатись. І просто прикладіть туди свою ручку, і можна потрохи включити музику і починати з цієї частиною тіла потрохи рухатись, тим самим звільняє, можливо, ностальгірує по тому періоду свого життя. І так це і працює, вона, знаєте, практика така унікальна, тому що вона як і терапевтична, така тілесно-терапевтична практика, і її можна задіяти, в принципі, і в творчому колективі, там, де людина не знає, як їй рухатись, наприклад, вона відчуває закоханість до іншого актора в виставі, а вона не знає, чим їй там, ось як їй йти, то я кажу, відчуй просто, що тебе хоче йти перше за все. Тобто свої емоції, свій стан ти не обманеш і тим самим ти не будеш обманювати глядачів. Ну, треба бути справжнім, коли ти на сцені. Ну, але ж не всі актори можуть вільно використовувати своє тіло, тобто не всі мають здатність пластично рухатись. І це вже, мабуть, задача режисера, хореографа, постановника, який може розкрити оці таланти, знайти. Фізично всі займаються, актори театру займаються, мої актори займаються, на це все є години, практики. Там, де вони займаються своїм тілом. Ну, звісно, коли ми нічого не робимо зі своїм тілом, ми не приділяємо йому уваги, ну, звісно, їм дуже тяжко користуватися і як і в повсякденному житті, так і на сцені. А як ви стали хореографкою? Чи танцювали з самого дитинства? Як обрали цей шлях, аби професійно займатися кожен день цим? Я, як і всі, пішла на танці, коли мене мама віддала, в 6-10 років, потім у мене була перерва. І я, коли почалась програма «Майданс», така була в нас, коли дуже багато людей на Майдані виступало, по 500 людей, команди. З того моменту якось в мене повірили, я в себе повірила. І я ось з того моменту, як згадаю, то я кожен день була в залі, потім в мене був дуже великий досвід викладання, я десь 10 років викладала. Після викладання я просто зрозуміла, що треба якось підіймати свій левел, можна так рівень. Сказати, рівень. Так, рівень. Я захотіла кудись рухатись далі, тому що я постійно показувала якісь постановки, вони були більше, аніж просто виступ колективу, вони вже якось набували певну історію, мені хотілося більше. І якось плавно я просто перше взяла, орієнтувала філармонію, як згадаю, і показала там свій танцювальний детектив, і все якось танцювальний детектив, оце ви почали. Ну так, я люблю детективи, тому після цього якось все так закрутилося, я зрозуміла, що це моє, і все, я присвятила цьому своє життя. Валерія, що найголовніше для творчої людини, аби йти вперед і ніколи не зупинятись? Вірити в себе, тому що ніхто в тебе не повірить, поки ти в себе не повіриш. Вірити в свою ідею, в свою задумку. Якщо ти щось хочеш робити, то роби. Дуже важливо діяти, а не просто розмовляти. Валерія Хижняк сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, дякуємо, що ви йдете вперед, робите. І з вірою, надією, я так сподіваюся, що все буде так, як ми того хочемо, як прагнемо, і до чого ми зараз усі йдемо. Дякую. А ми зустрінемося з вами за декілька хвилин.